Каламутні води Кучурганського лиману стали головним контрабандним шляхом для міжнародної злочинної групи, яку викрила контррозвідка СБУ. Оперативники встановили, що громадяни України разом зі своїми молдовськими колегами налагодили канал переправки широкого спектру. Тут тобі й класичні цигарки, нелегали та навіть зброя. Під час обшуків у контрабандистів знайшли понад 5 тисяч пачок цигарок, 5 штук РГД, одну ручну кумулятивну гранату, РКГ-3, одну гранату F1, 10 боєприпасів для АГС-17, понад 1200 патронів калібру 5,45. В СБУ кажуть, що до організації такого потужного каналу можуть бути причетними представники органів Держбезпеки Молдови та невизнаного Придністров'я.